Уже много лет связаны тесной дружбой добрые соседи – Центр детско-юношеского творчества и Иринийская пожарно-спасательная часть. Взрослые и дети знают, что в деле безопасности главное – предупредить возможное несчастье. Не зря лучшие пожелания спасателям – это пожелания сухих рукавов и крепкого сна. Поэтому каждый год юные друзья пожарных собираются на фестиваль, чтобы продемонстрировать свою готовность предотвратить ЧП. А уж если оно случилось, прийти на помощь профессиональным спасателям. Сьогодні в Центрі дитячої та юнацької творчості проходить 26-й фестиваль «Дружина юних пожежних». Всі школи, які знаходяться в Іринійському районі, тобто 13 шкіл, беруть участь в цьому заході, показують максимальний рівень підготовки для надання як і домедичної допомоги, як і проведення профілактичних робіт з молодшими класами, як і проведення профілактичних робіт з населенням, надають максимальну допомогу нам, рятівникам. В фестивалі юних друзей пожарних конкурсних іспитань було немало. Наприклад, треба було всього за 30 секунд розібратися в картинках зі з'їдобними і несъїдобними грибами, зав'язати узли всіх конфігурацій і так далі і тому подобне. А до фестиваля на протяжении 2 недель во всіх школах району проходили літературні конкурси і конкурси рисунків під лозунгом «Щоб не трапилось беды, обережным будь завжди». Лучшие работы были отмечены призами, хотя, согласитесь, в этом конкурсе важен не результат, а участие. По итогам всех конкурсов в командном зачете первое место заняли воспитанники Иринийской гимназии. На втором месте в этом году команда Плавнинской школы. Третью ступень пьедестала почета заняли ученики 5-й школы.